Варта 12. Відстежуємо резонансні події, попереджаємо про загрози, озброюємо інформацією, щоб ви почувались безпечніше. Штрафи за відсутність ковідних документів будуть платити пасажири. Їх розмір від 17 до 34 тисяч гривень. Не поширюється ця норма на перевезення легковими авто, якщо кількість пасажирів там не більше 5, без врахування дітей до 14 років. Також дозволяється більше 5 людей за умови, що вони є членами однієї сім'ї. Під час перевезень у залізничному та авіатранспорті відповідальність за наявність ковід-документів у пасажирів несе перевізник. У Горохові зловили жінку, яку підозрюють у 3 крадіжках. Раніше вона вже була умовно засуджена за кражі і якраз перебувала на іспитовому терміні. Востаннє вона проникла у будинок, де були відчинені двері, і винесла коштовності і гроші на загальну суму 100 тисяч гривень. Викрадене поліцейські вилучили та повернуть власнику. Нині пані, а їй 23 роки, загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. У Ковальському районі масово крадуть та вивозять ліс. Ласик до деревини, яку вже відвантажили на вивіз, на гарячому спіймали жителі села Городилець, які збирали гриби. Та коли так звані лісоруби побачили людей, миттю залишили все накрадене добро, а самі просто дали драпака. Селяни цього так не залишили і на поміч погукали поліцію. Автомобіль та деревину вилучили. Наразі вирішується питання щодо накладення арешту на вилучене майно, та також встановлюються особи, причетні до вчинення вказаного злочину. Замість грибів – наркотики. В одному з лісів Ковальського району правоохоронці знайшли сховок із психотропами. Загалом виявили 21 пакет із 10 кілограмами медефрону. Вартість вилученої партії за цінами чорного ринку становить понад 60 тисяч доларів. Не забарилися поліцейські з пошуком власників. Як встановили, сховок – справа рук двох наркокур'єрів 34 та 18 років. Їх затримали напередодні у столиці. Тоді в салоні їхньої автівки вилучили чимало наркотиків. Тепер сміливцям загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Волині викрили чергового наркоторговця. Поліцейські виявили психотропи та наркотики у 27-річного жителя Нововолинська. Їх чоловік збував методом закладок. Його зупинили на автомобілі Volvo V70 поблизу села Воля Любитівська. В машині виявили 80 розфасованих пакетів з порошком, схожим на амфетамін. Наркотики виявили і у нього вдома. Там знайшли 700 грам солей Альфа PVP, 200 грам амфетаміну, 500 грам канабісу. Також правоохоронці вилучили електронні ваги, зіп-пакети, пристрій для подрібнення наркотичних засобів та пристрій для їх вживання. Зловмисникові загрожує до 8 років позбавлення волі. У Ковалі п'яний водій в'їхав у металеву огорожу. ДТП сталося на вулиці Будищанській. 30-річний керманич автомобіля Volkswagen Passat ще й був п'яним. 2,28 проміле, що в 11 разів перевищує допустиму норму. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав, а водій за нетверезе водіння заплатить штраф. Невдалий підкуп. У Рожищі п'яний водій вантажного ЗІЛа в'їхав у паркан, після чого пропонував поліцейському хабар у розмірі 2 тисячі гривень. Про інцидент розповіли правоохоронці. Керманич, який мав ознаки сп'яніння, ще й не мав посвідчення водія. Поліцейські встановили, що протягом року чоловік вже вдруге сів за кермо нетверезим. Тепер порушнику загрожує штраф, обмеження чи позбавлення волі. Рішення прийматиме суд. У вихідні в Ковальському районі трапилося дві летальні автопригоди. Між селами Уховецьк та Козлиничі, де у Ланос виїхав на зустрічну смугу, де знайшов КАМАЗ. Водій Ланоса, 26-річний житель села Байківці, загинув на місці. А у селі Колодяжне водій Форд Транзит, 60-річний ковальчанин, не врахував дорожньої обстановки та наїхав на 48-річну жінку, яка переходила дорогу по переходу. Наслідок цього пішохідка померла на місці. За фактами обох ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. На понад 100 тисяч гривень хотів ошукати митників підприємець на пункті пропуску Ягодин. Громадянин Польщі намагався провести в Україну автомобіль-самоскид. Аби сплатити менше до державної казни, замість 2014 року випуску поляк в документах вказав 2008. Фахівці порахували, що різниця між митними платежами становить 112 тисяч гривень. За подання неправдивих відомостей порушнику загрожує конфіскація автівки, а також штраф. У Луцьку горів зоопарк.
Внаслідок пожежі загинуло ціле сімейство чорночубих мангобеїв. Пара мавпочок переїхала до Луцька у 2018-му. Торік у грудні народили немовля. Тварини теплолюбиві, тож з початком осінніх холодів у їхньому будиночку працювали обігрівачі. Саме їх несправність рятувальники і називають ймовірною причиною нещасного випадку. Розглядається основна версія – це коротке замикання обігрівача, який був там встановлений для того, щоб, очевидно, тваринам не було холодно вночі. Цього тижня у Володимирі на вулиці Княгині Ольги горіли деревообробний цех і складські приміщення. До ліквідації залучили щонайменше 5 бригад. Зазначає, що постраждалих немає і пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Також горіли 4 житлові будинки, 2 господарські споруди і автівка. Будинки палали в селах Великий Обзор та Грудки Камінькаширського, Самари Ковельського та Струмівка Луцького районів. Причини пожеж різні – від необережного поводження з вогнем власників до замикання електропроводки. На щастя, крім майна, ніхто не постраждав. Українцям все частіше підсовують липову валюту. Зокрема, 75% усіх фальшивок – американські долари, підрахували в Національному банку України. При цьому 96% із загальної кількості підробок – це 100-доларові купюри. Більшість таких в Україну привозять з-за кордону. Місцеві ж фальшивомонетники – патріоти. Вони володіють виготовляти гривні, їх легше збувати, повідомляють в НБУ. Аби не вскочити у подібну халепу, українцям радять купувати валюту в банках. Мовляв, це найнадійніші продавці і там є більше можливостей виявити несправжні гроші.